Итак, набилон, канатник вымахал уже 3 метра. Зазвичай вырастает 1,5 метра. Уже есть коробочки с насиньем. И так он и выглядит. При каждом дотаркании до стебла з'являється така відмітина і дуже пахучий, вологий такий на дотик відчуття. Дуже пахучий. Оксамитове листя, стебло. Все дуже дивно. Окрім того, у нас ще виріс гриб, дивний гриб. У нас тут є стара груша, і на цій груші виріс трутовик, сірно-жовтий, сірчано-жовтий. Ось він так виглядає. При приготуванні, кажуть, я не їв, кажуть, нагадує смак курки. Ось тут у нього вже є спори, тобто він розвивається вже давно, я його тільки помітив. Так він виглядає, дуже цікаво. Таке м'ясо нагадує курки і зовнішнє, якщо його приготувати. Кажуть, що гриби тут такі знищують древесину, але це не так. Не кожен з них хижий гриб, тобто він не росте на живій тканині дерева, а на вже мертвій. І тим самим він знищує цю мертву тканину, і таким чином дерево не гніє далі. Тобто вони руйнують тільки древесину, та яка буде загнивати. Так він виглядає. Дуже цікавий гриб. Це він вибор, тобто він вже не один рік тут росте, 2 роки точно. Я думав, що за гриб тут поселився? Видно, от спори, тобто він з'їсть всю суху деревину. Це буде продовжуватися. Він доволі інтенсивно її руйнує.